Короче, мужики, всім привіт. Значить, почнемо з малого. Нарешті зробили ці стяжечки, щоб ця херень тут не відірвалася. Так, дивіться, що я сьогодні зробив. Багато чого я сьогодні робив, але саме головне, я вважаю, що я зробив це оцей момент. Не можна вже присісти. Підшипника я поставив. Він має 31 мм. Ці штучки, виходить, по сантиметрові гайки мають. Такі проставки. Я їх поставив, стягнув. Гнути, ламати не повинно. В роботі побачимо. Десь буде перегинатися. Передумаю. На 3 сантиметри підняв. Те, що я хотів. Щоб мені сюди не гатилося, то по-перше. А по-друге, трактор став рівніше стояти. На попередньому відео, думаю, бачили. Дивіться. Іван, ви мені задали питання. Щоб ви, читаючи мою відповідь на ваш коментар, не думали, собі в голові не уявляли, з якою інтонацією я вам відповідати, я вам відповів спокійно, нормально, так як я хотів би відповісти вам вживу. Ви думаєте, що зовсім нема логіки в моїх словах, бо я сказав, що тут, значить, я пригрузив передка, а тут, оказується, то я зробив неправильно. Дивіться, в мене не було де взяти ці задні грузи, а їх я хотів поставити в першу чергу, в мене просто їх не було. Дивіться, як все це діло працює. Якщо ви на відео не зрозуміли, я розкажу ще раз. Ця балка, хай це буде центр ваги. Не центр ваги трактора, а центр ваги важеля. Знаєте, що таке важіль? Ричаг. Коли збільшилася маса спереду, через оцю балку, через ричаг, воно там кріпиться. Та як би мовити, оця вага разом з двигуном, так якби приподнімає, скажімо так, розслабляє тиск на моста. Розумієте чи ні? Вийшло так, що з тими передніми грузами збільшилась рульовка, ну трактор чуть-чуть, якби мовити, під моєю дурною, скажімо так, задницею, став трошечки більше пробуксовувати, чуть-чуть. Але без тих грузів не було зовсім ніякого толком діла. Особливо, коли я возив картоплю, це був капець. Я колеса в сторону, трактор прямо. Тепер він їде як по рейках. Розумієте, чим більше ваги тут, воно отак робить. От візьміть палку, надушіть з одної сторони, з другої сторони вона підніметься, якщо ви так не розумієте. І коли я вже вкинув сюди вантажі, вони само собою додавали сцепний вес, бо вони на колесі. Це дуже, дуже важливий момент. І вони нарешті зробили оту штуку, що вони урівняли ту вагу з тим. Тим паче, я ще тепер підняв, бо коли важіль отак, то ще сила тяжіння F дорівнює M на G. Розумієте? А є ще друга формула, MG на H, на висоту. І чим більша отут висота, тим більша сила тиску, і вона урівнюється. Як вам пояснити так, щоб ви поняли? Я не хочу нікого оскарбляти, ображати і казати, що хтось дурак. Просто, може, ви не зрозуміли. Я вам розкажу. Чим більша сила отут, тим менша вона отут. Точка. Все. Наче не може бути. Як ви кажете, розумні люди давно придумали це. Правильно? Цю систему і фізику давно придумали розумні люди. І інакше бути не може. Бо важіль знаходиться отут. Хоч ви що хоч робіть. Тут підняв, випрямилося. Вже легше. І тут поставив, нарешті я їх знайшов, які хотів, поставив. І все помінялося. Тепер в трактора нормальне, адекватне управління. І в тракторна нормальний, адекватний зацеп. Все, більше я нічого не буду розказувати, ви просто почуйте мене, що я маю на увазі, а тоді пишіть коментарі. Бо багато хто думає, що я суперечу собі. Я ніколи собі ще не суперечив. Я завжди говорив, що мусово пригрузити перед і мусово пригрузити зад. Я вам можу скинути відео з 5 зараз, я вже по пам'яті знаю, де я говорю, що цей трактор з завода залегкий на свою мощність і на свої функції, які він може виконувати. І без того всього діла так воно й вийшло. Добре, хлопці, будьте всі здорові.